члени родин військовослужбовців, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок в зоні АТО, учасники бойових дій, відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, користуються пільговим проїздом в міському комунальному електротранспорті та автобусах міських маршрутів. Я з свого боку підписав, тут є перелік не всіх перевізників, але я думаю, що і асоціація перевізників, і колеги попрацюють до того, щоб у нас не було, скажімо так, якихось неприємних моментів при реалізації цього меморандуму на деяких маршрутах. Два місця ми возимо безкоштовно. Водії мають команду про те, що їде, каже, що він ветеран. Не люди, зараз їм потрібна допомога. І починається скандал. А я, а це мій друг, а я іще того, а я іще того. Люди добрі, ну якщо автобус має, там, допустимо, вмістимість 40 чоловік, надали два місця, а ми зайдемо 5. Тобто у мене прохання, ви, будь ласка, своїм, давайте якось разом. Тому що якщо ми вдвох не домовимося, нічого не буде. Кожен пільговик, який провезений безкоштовно, має бути облікований і з цього має сплачений бути податок. Я за що я кажу? Ви розумієте? Тобто є питань дуже багато. І ми просимо, просто давайте разом це все зробимо. Ми ж теж чернівчани, ми не звалилися з неба, з місяця там. Тобто давайте разом наші чернівці тримати на руках. Бо якщо хтось хитріший забере руки, то тим, хто тримають, буде важче. Мусується теза про те, що у нас були якісь кошти, які пропали десь, згинули, згоріли, то, власне кажучи, оці резерви міської ради, це і дало нам можливість зекономити, скажімо так, передбачити кошти на компенсацію пільгового проїзду, повторюсь, в розмірі близько 20 мільйонів гривень. Коли є гроші, тепер лишається тільки знайти механізм. Гірше, коли грошей немає, а проблема є.